цієї штуки. Це питання до Себастьяна Лікарню і взагалі французького народу, їм велика подяка. Ну і президенту Макрону, звісно, теж. От, хороша штука. Ну я маю надію, що морпіхам вона буде до пригоди, до вподоби і допоможе нам звільнити наш тиск. Взагалі вона їде 120 км в час. Серйозно? І по полю? Ну, якщо докрутити там чуть-чуть, якщо як механік не докрутить. А потім що скрутити спідометр за українським звичаєм? Отмотати назад. Так.